Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас працюють Олексій Гомун, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Україна має шанс переломити перевагу Росії в повітрі за допомогою радіоелектронного кулемета «Ауц», вважає військовий аналітик німецького видання «Більд» Юліан Рьопке. За його словами, щоб відстежувати українські цілі та координувати артилерійські удари, армія країни-агресора використовує тисячі безпілотників. Це, зокрема, забезпечує перевагу російських військ у повітрі. Тож Збройні сили України ставлять на озброєння британську антидронову систему. Вона поєднує три ключові технології – радіолокаційну станцію, антенну електронного сканування та генератор радіочастотних перешкод. Для того, щоб убезпечити весь фронт від російських безпілотників, Збройним силам України потрібно близько сотні таких систем, каже військовий аналітик. Нині ж їх набагато менше, тому наші бійці використовують їх лише на найнебезпечніших напрямках. Говорити про те, як Росія тероризує Україну за допомогою, зокрема, безпілотників, а також що наша держава може протиставити ось такій навалі з повітря, будемо говорити з Валерієм Романенко, експертом з авіації, який завітав до нас у студію. Вітаємо, пане Валерію. Доброго ранку. Давайте для початку спробуємо пояснити, як працює оцей радіоелектронний кулемет, який за допомогою британців дістався нашим хлопцям, зокрема, на фронті. Якщо можна, от простими словами, ми антидронову рушницю, ми вже таке чули, обговорювали з нашими гостями, а от радіоелектронного кулемету ще не було. Ну, рушниця стріляє одиночними пострілами, а це й чергами кулемет. Ну, це, звичайно, жарт. Там система проста. Британська фірма Блайтер разом ще з двома фірмами розробили такий комплексний засіб виявлення дронів. Дрони, як відомо, вони чому важко виявити? Вони маленькі, вони мають маленьку відбиваючу поверхню, і вони малошумні, особливо з електродвигунами, да? Їх взагалі вночі не чути. Да? І маленькі розміри, їх не видно. Тому вони об'єднали три системи. Радіолокатор, ну, для виявлення три системи. Радіолокатор, систему FLIR, тобто камеру, оптоелектронну камеру, ну, як телевізійний об'єктив, з зумом, да? Значить, і інфрачервону камеру, тобто ця, і, звичайно, засіб ураження, це генератор радіоелектронних перешкод. Як вона працює? Радіолокатор з будь-якій пору року, значить, він здійснює огляд неба, а сканер теж самостійно сканує. Чи він керується, чи він в автоматичному режимі? Він в автоматичному режимі, причому чим він добрий? Він нерухомий. Він використовує електронне сканування. Там така, якби розвернутий такий кут на 120 градусів, і чотири антенки, які електронно сканують простір в обмеженому напрямку, там приблизно на 120 градусів. Да? Після того, як виявляють об'єкт в повітрі, на нього наводять камеру. Власне, оце зумований об'єктив або інфрачервону камеру, для того, щоб вияснити, що це за об'єкт, які, власне, в нього частоти, на яких він працює. Після цього ці перешкоди, електронні генератори, ну, власне, кулемети, да? Вони запускають сигнали, які придушують сигнали зв'язку, сигнали управління, або, як мінімум, викривляють інформацію, яку він пробує передати на наземні станції управління. Ну, приблизно таким чином він працює. І це дуже добра технологія, тому що вона безбоєприпасна. Не потрібно весь час підвозити патрони, снаряди. Це важливо. Там. І це ми про всі типи безпілотників, правильно говоримо? І про там мавіки якісь китайські, і про дрони там камікадзе, і про ці безпілотники. А давай якраз запитаємо у Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрій, вітаємо вас. Так, вітаю вас. Так, завжди приємно чути експертну думку пана Валерія. Так. Ну, але, на жаль, такі технологічні речі люди пам'ятають буквально 15 хвилин, треба буде повторювати. Нічого, ми готові насправді проговорювати їх. От, власне, про те, де будуть оці новітні антидронові системи АУЦ, будуть ефективними, де їх варто і найефективніше буде застосовувати. От вже почули, що вони за будь-яких погодних умов. Тобто, я так розумію, це в сніг, в дощ, в град, якщо раптом в день, вночі. Але на яких ділянках він буде ефективніше? В місті, можливо, на полі бою, де?
Ну, знаєте, примхи погоди, звичайно, впливають на діяльність пілотованої авіації, навіть безпілотників, але, зрештою, погода тут не надто заважає таким засобам. І тут радше питання, де будуть використовуватися недоповітряних сил, тому що вони потрібні саме на передній лінії. Так, в нас в повітряних силах теж є бригада стрілецька, яка разом з побратимами сил оборони веде бойові дії на Суходолі. Але, ну, власне, мабуть, більше до сил оборони, які ведуть безпосередні дії на передній лінії, будуть вони вкрай корисними, тому що ми бачимо, що противник застосовує БПЛА все більше і більше, ну, фактично цілодобово, лише так на ранок разом з десятками літаків тактичної авіації також збільшує кількість ця безпілотників, 10-15, то й більше різних типів. Я не говорю там про ударні БПЛА, я говорю про БПЛА оперативно-тактичного рівня, які допомагають ворогу бачити в реальному режимі часу обстановку на полі бою, власне, і дають, власне, ціле вказання ворожій артилерії і так далі, авіації. Тому боротьба з безпілотниками – надзвичайно важливий момент. Ну, питання до тих систем, що нам надають партнери, радіоелектронної боротьби, зокрема, їх кількість, як із засобами ППО, надзвичайно важлива для нас, ну, а також дальність ураження та ефективність. Усе це можна буде перевірити на полі бою, відповідно, застосувавши проти агресора. Пане Юрію, щодо типів безпілотників, наскільки ця ефективна зброя може бути, знову ж таки, чи проти всіх цих повітряних цілей, якими атакують Україну? Вибачте, я не почув трошки питання. Розкажіть, будь ласка, проти яких типів безпілотних літальних апаратів може використовуватися ось цей кулемет, так? Чи проти всіх типів, якими атакують позиції Збройних сил і міста, наприклад, українські? Ну, бачите, кожний тип БПЛА чи крилатої ракети, він має, власне, свій захист проти засобів радіоелектронної боротьби. Тому застосовувати можна проти усіх, можливо, навіть проти крилатих ракет. От таких, скажімо, якими атакують останнім часом. Але треба все, власне, перевіряти. Тут ми ж теж, коли збивали Х-47 кінжал Петріотом, ніхто ж не міг сказати точно, зіб'є Петріот кінжал чи не зіб'є. От, власне, це все пізнається на практиці. Треба розуміти, який захист в цих БПЛА є від впливу засобів радіоелектронної боротьби. Додасть теж щось, будь ласка, щодо якраз типів безпілотників, яким можна протидіяти, і типом ракети, яким можна протидіяти цим кулеметом? Пане Валерію, до вас. Ну, це в основному техніка сухопутних військ, для того, що дальність дії цієї системи 10 кілометрів. А у пана Ігната інші масштаби, там сотні, тисячі кілометрів, швидкості там до тисячі, там і більше, до 3 м кілометрів. Так що це, скоріше, цей комплекс буде працювати в основному по мавіках і невеличких, ну, головне, щоб він міг уражати ланцети. От, власне, так, да. Запитання про ланцети, зараз, якими зараз вихваляються росіяни. Ланцети Орлани. Оце таке, значить, він має по ним працювати. Але, на жаль, найкраще він буде працювати все ж по мавіках і інших типах квадрокоптерів. Бо на ті дрони, які, наприклад, ланцет, коли атакує, він розвиває швидкість до 300 км на годину. 10 кілометрів, уявіть собі, власне, пір-квадрат площу круга, да, про площу кола, наскільки він швидко може проскочити цю дистанцію. Він може просто по інерції проскочити зону радіоелектронних перешкод. Тому цих станцій потрібно використати. Да, до того ж, ланцети зараз працюють в парі. Орлан і 1, 2, 3 ланцети. І теж правильно пан Ігнат каже, що треба виробляти ефективну тактику для застосування навіть цих досконалих західних систем. Тут багато таких моментів, да, і тут загалом це техніка сухопутних військ. До нас тим часом приєднується Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес», 92-ї окремо механізованої бригади імені кушового атамана Івана Сірка. Вітаємо вас! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Підкажіть, будь ласка, пане Юрію, не знаю, чи варто розкривати секрет, можливо, ви чи ваші побратими вже спробували те, як працює АУЦ,
буквально на полі бою, можливо, вже є результати. Якщо можна, то поділіться. Якщо ні, то в будь-якому разі дайте відповідь на запитання, наскільки вони будуть ефективними, наскільки вони чекані, такі системи в українському війську. Щодо досвіду застосування, на жаль, не було, але впевнений в тому, що доля дасть можливість ознайомитися з тим технічним засобом і зрозуміти, настільки він може бути ефективний проти ворожих безпілотників. Що стосується теми безпілотної авіації противника, я б розділив її на дві частини. Перше, ми маємо розуміти, що в противника, незважаючи на потужну санкційну політику, зберігається можливість виготовлювати безпілотні літальні апарати розвідувальні, а також ударні, модернізувати їх і насичувати російські окупаційні війська. Також варто увагу на те, що по більшій частині росіяни нічого самі придумати не можуть такого потужного. Відповідно, більше тактик вони перебирають саме в сил оборони за рахунок того, що моніторять в тому числі і соціальні мережі, деякі військовослужбовці викладають, як працює той чи інший технічний засіб. І за останні півроку противник прогресував застосування коптерів цивільного призначення. Продукція DJI, типу Mavic 3, Mavic 3T, використовують як розвідники, використовують із скидами, як це раніше робили сили оборони, продовжують робити. Також противник розвиває напрямок FPV-дронів ударних, поки що воно в них не летить належним чином, але ми розуміємо, що це питання часу. Відповідно, на будь-яку дію і загрозу має бути протидія. Станом на сьогоднішній день в силах оборони працюють ряд систем, які здатні виявляти ворожі безпілотні літальні апарати як фабричного виробництва, так і цивільного призначення в повітрі. І за рахунок певного тиску на них радіочастот приземляти їх до землі. Також вражати за рахунок вогневих засобів протиповітряної оборони. Але якщо кажемо конкретно про цей технічний засіб, його має бути перший в кількості. Тобто спочатку, за моїм переконанням, це будуть закриті найпріоритетніші відрізки фронту, де йдуть найжвавіші бої, тому що саме там противник концентрує свої безпілотні авіаційні комплекси. Але на перспективу було б дуже добре, якщо цих технічних засобів було достатньо для того, щоб закрити всю лінію фронту. Таким чином, як мінімум, ми могли побороти вплив від противника за рахунок FPV-дронів, а також за рахунок безпілотних літальних апаратів типу КУБ. Що стосується Ланцета, є великі сподівання, що все-таки ця система дасть позитивні здобутки по тому, щоб його можна було збивати за рахунок імпульса, так, підміняти, можливо, координати, але знову-таки все дізнаємося з практики. І не цим засобом єдині, тому що сили оборони за рахунок технічних засобів, які ми отримуємо від наших міжнародних партнерів, за рахунок розуму та креативу українців, намагаються вчасно вдосконалюватись і роблять це достатньо ефективно для того, щоб протидіяти загрозі з неба від противника. До пана Юрія Ігната, от якраз про ланцети, про які ми говорили неодноразово вже сьогодні, опосередковано цю тему підіймали. Хочу нагадати нашим глядачам, що росіяни нещодавно вихвалялися, що ледь не в 50 разів збільшили кількість ланцетів, які почали випускати військово-промисловий комплекс Російської Федерації. Навіть показали відео, там 10 хвилин з різних боків, показували цілий склад із цими новими ланцетами. Пане Юрію, наскільки от таке вихваляння воно може відповідати дійсності, і чого нам чекати, якщо дійсно ми побачили ну таку кількість, якщо дійсно вони всі працюють, літають, то що нам може обіцяти така кількість нових безпілотників ударних? Бачите, ворог показав для того, щоб ви побачили. Тобто є мета, певний інформаційний вплив робити, показати мощ. Так само вони передають літаки. Чергова партія Су-30 була десь півроку тому, зараз Су-35, і це теж подається, ну, як мінімум, це для свого глядача, це, зокрема, ну, і для нас, для Заходу, це все демонструється, що Росія все одно буде виготовляти озброєння, будуть вони збільшувати виробництво і шахедів, і ланцетів. Так, до цього треба відноситись серйозно, але якщо ворог це так демонстративно показує, то є певна і мета з метою такого інформаційно-психологічного впливу, я б сказав, теж на цю ситуацію. Тому ланцети дійсно клопоту завдають військам на передній лінії. Техніка від цього страждає. Так, він не є потужний, скажімо, надзвичайно, але кумулятивний заряд може зробити лихо, так, і танку, і так далі. Тому засоби протидії найпростіші навіть проти нього є ті ж самі сітки, але намагаються знищувати. Якщо обглянути статистику, то фактично
коли при обстрілах, коли ми подаємо, так є, попадають чимало ланцетів до знищених ворожих цілей. Те, що він дійсно працює, то що сказав пан Романенко, теж у парі, звичайно, так. Ну, там більше навіть зала, я б сказав, не Орлан, може бути Орлан, може бути зала. Більше з залою вони працюють. Це безпілотник, який бачить, власне, поле бою, у нього є так, широкий обзор. А вже сам ланцет, як баражуючий боєприпас, він має камеру перед собою, так, і оператор джойстиком фактично веде її до своєї цілі. Але для того, щоб її довести цілі, треба бачити ще й загальну картинку. Саме тому знищити той самий розвідник, який показує цю загальну картинку, можливо, навіть буде і ефективніше, тому що ну, цей дрон буде наполовину осліплений, скажімо так, оператор, який його веде. От, власне, тому потрібні засоби дійсно і малого, і великого радіусу дії радіоелектронної боротьби, щоб приземляти ці безпілотники противника. Дякуємо. Дякуємо, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування Повітряних сил Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Принагідно дякуємо дуже повітряним силам. Ви наш захист і дозволяєте, зокрема, зараз нам проводити цей ефір. Дякуємо, пане Юрію. Пане Валерію, ви вже називали переваги цієї системи АУЦ про те, що вона не потребує снарядів. Зрозуміло, що це грає на руку оперативному використанню її. Вона працює за будь-яких погодних умов. Ну, принаймні, так закладено і так анонсовано. Бо якщо град, то вона працювати вже не буде. Не буде. Так, це вже... Але і безпілотник, певно, не полетить правильно, якщо град. Якщо град, так. Тобто, ну, зупинились на цьому моменті, град відсікаємо. Але які ще переваги насправді в АУЦ? Ну, переваги тут те, що ми можемо активно протидіяти. Розумієте, росіяни звикли до того, що вони безперешкодно діють. Да? Це їхня була завжди тактика, вони любили воювати зі слабшим. Угу. А зараз вони стикаються з більш інтелектуальними технологіями і втрати... Перший показник ефективної роботи РЕБ радіоелектронної боротьби – це кількість безпілотників, які впали в цьому районі. І це дуже впливає на моральний стан військ, особливо тих, що обороняються, які в пасивній ситуації. Да? Якщо зараз в них посиплються безпілотники, за допомогою яких вони викликають вогонь артилерії, дають штабам картинку поля боя, це ще й додатково вплине, так би мовити, і на управління, і на моральний стан військ. От. Тобто цей комплекс дозволить, так би мовити, отримати в нас інформаційну перевагу на найважливіших ділянках поля бою. Пане Юрію, хотілося б поговорити знову ж таки до ситуації на фронті. Наскільки взагалі зараз оцей паритет він є, тобто по потужності саме в безпілотниках у противника, у нас, тобто чи є за кимось першість, хто краще, наприклад, атакує з повітря цими системами, хто краще захищається, адже ми маємо нашим глядачам теж пояснити, що наш ворог теж певно вчиться і зараз покращуються, зокрема, його навички і в протидії нашим дронам, і в використанні їхніх. Ну, звісно, противник на місці не стоїть. Якщо ми кажемо, які перебувають у них на озброєння, до прикладу, зала, ланцет, потім орлан, куб, так, як розвідувального, так і ударного типу дії. Противник намагається їх застосовувати і застосовувати в кількості. Елемент протидії є, відповідно, технічні засоби, які є в силах оборони, дозволяють виявляти ці засоби в повітрі, і за рахунок вогневих засобів є можливість їх приземляти. Також за рахунок технічних засобів такі ініціативи також впроваджуються, щоб саме давити безпілотні літальні апарати, значені для розвідки. Тому що коли противник втрачає очі в повітрі, йому достатньо складно використовувати свої ударні системи, в тому числі і безпілотні, такі, до прикладу, як ланцет або куб. Якщо кажемо про дрони цивільного призначення, типу DJI або FPV-дрони, або інші модифікації, які не є фабричного виробництва, але противник зараз застосовує, дійсно в цьому напрямку він намагається вдосконалюватись і на деяких напрямках дуже-дуже сильно дошкуляє. Але сили оборони влаштовують не тільки протидії з точки зору виявлення за рахунок засобів радіоелектронної розвідки, не тільки враження їх в повітрі,
а і облаштування позицій, вогневих позицій, і також виставлення певних спостережних пунктів візуального спостереження, які дають можливості ліквідувати ці безпілотні літальні апарати. Також сили оборони насичуються як за рахунок держави, так і за рахунок волонтерської спільноти, кожного українця, так званими дронами-рушницями, які також дають можливості прямо тут і зараз в бою при візуальному спостереженні того чи іншого дрона приземлити. Я маю на увазі маленькі дрони, знову ж таки, це мавіки і можливо бути FPV, тому що їхня швидкість пересування і висота, на якій вони працюють, дають можливість проти них застосовувати дрон-рушниці. Якщо казати про Україну, про оборону, ми поговорили, як ми протидіємо, про розвиток. За останні півроку, за моїм переконанням, держава і в цілому в напрямку БПЛА зробила семимильні кроки. Станом на сьогоднішній день в Україні виготовлюються як розвідувальні типи БПЛА, так і ударного типу дії – денного застосування та нічного застосування. Весь час впроваджується модернізація, тому що противник має достатньо потужні засоби радіоелектронної боротьби, як локальні, тобто окопний РЕП так званий, так і централізований. І відповідно противник намагається розуміти, на яких частотах ми працюємо, давити їх і надавати можливості насичувати небо безпілотними авіаційними комплексами працювати ефективно. Тому і ми весь час досконалюємося, міняємо частоти, перепаюємо комунікації з виробниками для того, щоб була можливість знаходити шпарини в захисті противника і наносити вогневе враження. За останні два дні тільки підрозділи, які я маю за честь очолювати, вдалося ліквідувати два ворожих танки, також одну САУ, ще одну підбити, дві вантажівки типу «Урал» і відпрацювати по двох позиціях, що забрало життя окупантів, які на них перебували. Це все за рахунок ударних безпілотних авіаційних систем денного та нічного застосування. Тому в цьому напрямку рухаємося далі і дякуємо. Так, і дякуємо українцям, всім і кожному, хто підтримує Сили оборони. Тримаємо стрій і точно ми зможемо забезпечити як паритет, так я впевнений в тому, що з часом перевагу в повітрі. А ми дякуємо принагідно вам за вашу роботу. І так, звісно, закликаємо усіх українців не лише вірити в Збройні Сили, а й допомагати їм. Пане Юрію, ще питання до вас. От ви сказали про те, що росіяни використовують, зокрема, на фронті китайські ці дрони, самі звичайні, які не пристосовані для там ведення бойових дій. Просто вони їх якимсь чином, от як пишуть західні аналітики, зокрема Інститут вивчення війни, що росіяни збільшили кількість закупівлі оцих китайських дронів, самих звичайних, і вони їх яким чином перепрацьовують, модернізують, допрацьовують і після того, мовляв, використовують на фронті як ударні та розвідувальні. А в чому, якщо простими словами, оця модернізація? Що вони просто, не знаю, якийсь гак там дороблюють для того, щоб вішати якусь там гранату чи вибухівку? А в чому оця модернізація? Що вони туди додають? Давайте розберемося по напрямку. Якщо ми кажемо про фабричну продукцію, але цивільно призначення, продукція, до прикладу, DJI Mavic 3. Чому я його весь час згадую? Тому що це топ-коптер поки що цивільного призначення, який застосовується на фронті силами оборони і водночас противником теж. До нього доєднується скид, який дозволяє цьому коптеру, який переважно є розвідником цивільного призначення, заносити на ворожі позиції близько 500 грам вибухівки. Відповідно, противник точно таким самим чином намагається працювати по наших передових позиціях, використовуючи ці дрони і боєприпас вагою до 500 грамів. Якщо ми кажемо про FPV, ви, напевно, це саме мали на увазі. Це дрони-камікадзе, які летять в одну сторону і здатні на собі нести певне корисне навантаження, яке саме уточнювати не буду. Відповідно, коли кажуть, що їх перероблюють, мається на увазі, що до коптера, який не є військовим, додаються деякі елементи електронні, а також боєприпас, щоб була можливість при попаданні ініціації цього боєприпасу. Після чого він застосовується відповідно по техніці, а також живій силі. Противник в цьому напрямку намагається розвиватися. Саме тому дуже важливо, щоб наш передній край насичувався тими засобами радіоелектронної боротьби, які б допомагали виявляти і задушувати частоти, щоб ці дрони не досягали своїх цілей. Відповідно, в цьому бачимо, що є конкретний напрямок, є пророблена робота, і ми щиро розраховуємо, що в потрібній кількості ці технічні засоби на фронті з'являться незабаром. Дякуємо надзвичайно вам, Дмитро, перепрошую, Юрій.
Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового отамана Івана Сірка був з нами. Пане Юрію, дякуємо вам надзвичайно. Насправді, давайте, пане Валерію, от пан Юрій сказав, що сподіваємось налагодиться виробництво. А чи в України є потенціал для того, аби власним ресурсом, власними силами виробляти як антидронові рушниці, так антидронові кулемети, ті ж самі антидронові праски, бо вже бачимо, що в Мукачеві там налагодили виробництво Сівога, чи починають налагоджувати його, але щоб це стало на потік, щоб це виробництво було масовим, то чи є у нас для цього ресурс і можливість? Ну, щодо виробництва антидронових систем, є, звичайно, можливості. В нас є багато фірм, які здатні. Ну, наприклад, «Антидрон Україна». Вона випускає так пекельну пательню, випускає так звану, яка здатна приземляти всі види легких квадрокоптерів. От. І може навіть більш сильно, ну, треба буде перевірити її в боях. А щодо випуску дронів, то в нас Міністерство оборони рапортувало, що 20 фірм, значить, випускають активно дрони, закупаються Міністерством оборони. Але в нас є дві основні проблеми. По-перше, проблема різнотип'я дронів. Нам потрібна інтегратор, якась організація, яка би чітко, конкретно сказала, що найефективніші дрони такі. Будь ласка, беріть компоненти цих дронів, там виробникам всім, да? І ну, так, як колись робилося під час Другої світової війни, да? Вибиралися найбільш ефективні зразки, і всім іншим фірмам казали, ви будете учасником цього процесу, виробляйте елементи, хтось буде разом складати там на заводах. Да? От. Тобто потрібно вибрати з тих екземплярів найефективніші і працювати в двох основних напрямках, на мій погляд. Ну, в нас все добре з розвідувальними дронами. Тут можемо сказати, що ситуація нормальна, ми навіть перевищуємо можливості росіян в цьому плані щодо різних типів, щодо можливостей дронів, щодо апаратури. Бо зараз на нас санкції не накладають, і ми можемо ставити на наші дрони навіть радари з синтезованою апертурою, власного виробництва. Нам вже постачають компоненти до них, да? А це означає, що ми можемо спостерігати за ворогом на велику глибину і цілодобово. Радари, ще раз, як називають? Радари синтезованої апертурою, які можуть виявляти за десятки кілометрів ворожу техніку і на цій відстані давати картинку з якістю майже фотографічної, близькою до фотографічної. Угу. От. Тобто за будь-яких умов. Ви розумієте, що якщо якась димка чи якась, значить, там туман, да? То оптоелектронна система вже не дасть інформації, а ворог може це використати для зосередження, наприклад, бронетанкових сил. А радар синтезованої апаратури все це виявить і покаже різниці, що тут знаходяться танки, а тут знаходяться бронетранспортери чи бойові машини піхоти. Він настільки має добру роздільну здатність. І головний, ну це щодо розвідувальних. А щодо ударних, нам потрібні українські ланцети, ну ми маємо вже деякі типи. Так, а от що ми маємо? Давайте про це трошки детальніше. Ну ми маємо, по-перше, те, що казав пан Юрій, не той, який з повітряних сил, я, на жаль, не запам'ятав прізвище, да? Я зрозумів. Да. Значить, він Юрій сказав, Федоренко, так, командир роти ударних безпілотників. Пан Федоренко, він сказав, що вони зараз уражають російську техніку. А наші сухопутні війська використовують наступні типи. Вони з маленьких дронів скидають оці воги, снаряди до підствольників, або там наших, або американських підствольників. Це найлегші. Потім у нас є дрони типу Punisher, які просто беруть великі міни, там, здається, до калібру 120 мм. І просто вони, це квадрокоптери. Ну, це дрони з вертикальним злетом. Uh-huh. Вони можуть зависнути, прицілитися і прицільно скинути ці міни. Тобто це вже не посилаєш, значить, там, ну, десь там в тому напрямку, да? А чітко бачиш, куди вона летить і чи вразила ціль, чи не потрібно повторно зробити. Є ще дрони з касетними, більш легкі міни, але цілі касети цих мін скидають. Але ланцет працює іншим чином. Це дрон, так званий камікадзе. От нам потрібно якнайбільше таких, власне, дронів швидких,
таких, що на останньому етапі з великою швидкістю пікірують на ціль і здатні її знищити. Тобто мати боєголовки різного типу. Кумулятивні для бронетанкової техніки, осколкові для піхоти, осколково-фугасні, ну чи для укріплення, значить, об'ємного вибуху системи озброєння. Ну і головне – українські шахеди. Нас рік за нос водив «Укроборонпром», потім сказав, а ви знаєте, а ми нічого не розробляли, да? У нас не було заявки. Треба розробити український шахет, бо, розумієте, найкращий спосіб захистити наші міста – це наносити удари на велику відстань по Росії. Якщо вона зрозуміє, що це обоюдогостра зброя, да? То, мабуть, будуть які в нас же спілкування з росіянами через розвідувальні органи йде весь час. От. І якщо застосувати максимально засоби ураження по Росії, я не кажу по містах, як вони роблять, по інфраструктурі російській, залізниці, мости, там різні там важливі об'єкти, бази, нафтобази, значить, там якісь склади боєприпасів. Все це теж буде впливати на населення самим негативним чином. Пане Валерію, а от ті атаки, які ми можемо пригадати, отак, на Московську область, зокрема, коли долітало ледь не до траси, яка вела до резиденції Путіна, пам'ятаємо, тоді бачили жителі Московської області, як над їхніми будинками пролітали не просто там мавіки, так, пролітали саме ударні безпілотники, це навіть фільмували на камери мобільних телефонів. Ми зараз не говоримо, це хтось запускає щось у бік столиці російської. Утім, отакі атаки, вони якраз скоюються за використанням яких типів цих безпілотників? Україна може їх виробляти? От саме такі, які летіли ну, туди? Там підозрювали, ну ми ж кажемо про марсіан так, в основному, так, там, так, значить, так. Там підозрювали українські безпілотники типу «Укрджет». От, ну, виробництво. Він на яку відстань може летіти? Що? На яку відстань він може летіти? Ну, він може летіти далеко, але він, розумієте, він несе мінімальну кількість вибухівки. Це дрони, скажімо так, це не шахеди за своїми ударними можливостями. Так, дальність велика. Але вони, по-перше, великого розміру, мала швидкість. Ну, це не оптимальний, скажімо, засіб. І якщо росіяни посилять протиповітряну оборону, вони не дуже стійкі до перешкод, скажімо так. Якщо вони посилять протиповітряну оборону, ми вже не можемо. От бачите, повторних ударів по Москві нема. Так, а в чому секрет шахедів? Поясніть тоді нашим секрет шахедів в тому, що вони мають навігаційну систему, на яку не можна вплинути радіоелектронними перешкодами. Звідки у Ірана така технологія, що ми не можемо її собі дозволити залучити там, не знаю, технології західні, наприклад, щоб створити дещо відповідне? Та ми можемо це зробити. Це CRPI-антенни, які, на основі яких створена ця система, значить, давно відомі. А російські системи відповідні Комета і Комета-М, які стоять на російських таких, на багатьох російських дронах і теж дозволяють не реагувати на радіоелектронну боротьбу. Да? Значить, вони теж в вигляді трофеїв, їх вже багато в нас. Ми можемо їх дослідити. Так. Їх треба просто повторити і створити щось, в кінці кінців скопіювати іранські шахеди. З кращою аеродинамікою. Так, а в чому, проблема, я так і не зрозумів, пане Валерію. Тобто проблема скопіювати чи проблема запустити масове серійне виробництво? Проблема запустити масове серійне виробництво і хоча б розробити його повністю, скомплектувати. Якщо не можемо на одному підприємстві, бо росіяни нанесуть удар, можна зробити замовлення на десяток підприємств і збирати тут в майстернях з компонентів. Як, до речі, роблять в Росії іранці. Поставляють компоненти, а росіяни там викрутковими технологіями збирають. Можна зробити те саме в нас. Не можемо ми зробити комету цю, значить, систему, яка протидіє перешкодам. Замовить якісь польські фірми, там словацькі фірми, чеські фірми. Вони охоче це зроблять. Зрозуміло. Дякую, що пояснили. Що, це да. Просто важливо давайте було розібратися. Просто... Так, насправді важливо. Давайте далі про те, як наші міста захищати, обороняти, що для цього потрібно. От для захисту Одеси з повітря Україні потрібні додаткові сучасні системи протиповітряної оборони. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час зустрічі з прем'єр-міністром Ірландії Лео Вараткаром. Є дві системи на сьогодні. Це факт. Я домовлявся з Макроном і з Джорджією Мелоні.
коли ми мали САМПТЕ. Не будемо зараз говорити, де знаходяться ці системи, але вони працюють. САМПТЕ працює, працює прекрасно. Або це системи Петріот. Ви також прекрасно знаєте, хто нам ці системи Петріот давав, які партнери нам допомагали. Нещодавно з Шольцем я домовився про додаткові речі, але всього цього поки що не вистачає захистити відповідну інфраструктуру. Пане Валерію, власне, все те, про що говорить пан президент, воно нам надзвичайно потрібно. Можливо, потрібно ще щось. Якщо давайте говоримо точно, в якій кількості потрібно для захисту бажано яких міст. Ідеально, звичайно, щоб закрити всі міста Петріоти, ми це розуміємо, але поки такого ресурсу, такої можливості немає, ну, принаймні, не можуть наші партнери надати, чи, можливо, не хочуть допомогти аж такій кількості. Давай поки використаємо слово «не спромоглися». Не спромоглися, да, давайте говорити так. Ну, розумієте, є два способи отримати зенітно-ракетний комплекс, який зараз американці використовують. Перше – це зробити замовлення виробнику. Те, що ми маємо з Європи. Нам від виробників поставляють зенітно-ракетні комплекси. І німецькі виробники роблять багато. Наприклад, нам обіцяють 4 Айріс-Т вже десь до кінця року. Да, і ще 4 Айріс-Т замовлені, це середня дальність. Крім того, та ж фірма, яка виробляє Айріс-Т, вона обіцяє 14 комплексів самохідних для наших військ, щоб прикривати наступ на марші, щоб не налітали російські гелікоптери і не засипали їх протитанковими ракетами. Обіцяють додаткові, от останній пакет допомоги на мільярд 300 мільйонів доларів, да? Там теж будуть додаткові насамси. І нам дозволили ще насамси замовити самим у американських виробників. А більш ефективна система, от на які, по якій ми отримали Петріот, це президентські реквізиції. Коли президент просто підписує щось подібне до наказу, і ці системи передаються нам зі складів американської армії. Отаким чином ми отримуємо ракети до тих самих насамсів, коли ми все вистріляли. Значить, зараз при тих темпах, яких нам поставляють цю техніку, ми можемо прикривати окремі ділянки лише маневром сил. Десь взяти і перекинутись на загрожуючий напрямок. Де взяти? З тих місць, які поки не, скажімо так, не досить активно обстрілюють. Але росіяни зараз стріляють по Одесі, нещодавно стріляли по Львову і весь час активно гатили по Києву. Тобто нам дійсно потрібно, важко щось сказати в даної мові, все ж таки потрібно поки що використовувати наявний ресурс маневр силами. Щось перекидати з таких менш активних участків. І по Одесі, до речі, от кажуть, що по Одесі ми не могли працювати по тих засобах по Оніксах. Та могли, ці комплекси здатні працювати по комплексах. І я думаю, що використають якісь тактичні прийоми, змінять позиції цих зенітно-ракетних комплексів. І навіть ті комплекси, які є в командування «Південь», командування, значить, повітряних сил «Південь», да? Вони прикриють більш ретельно, бо удари були неочікувані. Ніколи Ту-22 не наносили удари зі сторони Чорного моря. Да? Такого не було. Вони, звичайно, працювали чітко зі сходу. Да? Там, в них там база, на північному сході. Вискочила з голови ця база, як вона там називається, російської авіації. Да? Вони працювали в основному звідти. Зараз бомбардувальники перекинуті, як я розумію, на Моздок і працюють з Моздока. Відповідно, я думаю, що наші повітряні сили моментально переведуть комплекси. Всі наші комплекси, окрім С-200, да, всі вони мобільні. За годину його можна максимально за годину його можна почати процес перекидання. Я думаю, що це буде зроблено навіть наявними комплексами, але, звичайно,
треба просити максимально прискорити наших союзників постачання нових комплексів. Бо самі розумієте стару російську приказку про трішкін кафтан, да? Ми насправді згадали опосередковану вже атаку на Одесу, яку в Росії назвали актом возмездя за атаку, як підозрюється Служба безпеки України та Воєнно-морських сил України на Керченську незаконну переправу. І от насправді, якщо оцінювати ось таку відповідь, так, ми пам'ятаємо рік тому за атаку, наприклад, по Керченському мосту екс-президент та заступник керівника Ради безпеки Росії взагалі обіцяв, мовляв, Армагеддон леді не останній день людства. І насправді всі були в очікуванні, ймовірно, ну, такої більш масованої, ракетної, балістичної атаки. Врешті побачили так масовано, утім, абсолютно, ну, більш-менш, майже нічим не вирізняє, атаку, яка майже нічим не вирізнялася від тих, до яких звикли вже українці. Отака відповідь, наскільки може дати оцінку взагалі можливостям Російської Федерації в контексті повітряних атак, які вони мають на тепер? Ну, для Медведєва Армагеддон залежить від кількості алкоголю, значить, ступінь Армагеддону, який він перед цим прийняв. Да? Йому може і одна ракета здатися вибух, значить, там, от, майже ядерним. Да? Значить, щодо кількості вироблених ракет, то згідно з інформацією нашого головного управління розвідки, росіяни випускають до 100 ракет всіх типів на місяць. От. Ну, тобто там мова йде про що? Це збільшилася кількість, перепрошую. Так, я, наприклад, в порівнянні там з минулим роком, це вже більша кількість? Так, вони помалу, потроху збільшують. Не в рази, не в десятки разів, бо я дивлюся от по літаках, я порівнював, скільки вони випустили позаминулому, минулому і в нинішньому році. Так, по літаках в них в темп, при самих оптимальних розкладах він дорівнює минулорічному. А за перше півріччя він навіть менший від минулорічного. Тобто, я думаю, що ситуація з ракетами сильно не змінилася. Бо, наприклад, для крилатих двигуни, для всіх типів крилатих ракет, геть усіх типів крилатих ракет, ну, які використовують турбореактивні двигуни, да, випускає один завод. Завод, щоб він подвоїв виробництво, він і так працював три зміни і без того. Да. Він досяжний для наших якихось засобів ураження в теорії? В теорії так. Він, якби розробили безпілотник на 1000 кілометрів, він якраз десь на грані знаходиться, там 950 кілометрів. Ну, от. Ну, це така амбітна ціль насправді. Це Ярославська область. Угу. Так, а він один, насправді, бо немає зараз потужностей для того, щоб створити в Росії ще один? Чи тут є ще якісь причини, там, чому це в одному місці виробляється? Чи, можливо, воно просто таке захищене, що вони там бояться виробляти десь в іншому місці? Росіяни пробували створити завод з викруткого виробництва шахедів. Так. І поки що процес... Не шатко, не валко, це як російською мовою. Да, в Єлабузі. Да. Поки що цей завод, лише дійсно вони хотіли так, почати з викруткових технологій, потім значить, технології... Для того, щоб наші глядачі розуміли, викруткові технології, це коли ти збираєш щогось розкрученого... Це коли тобі присилають компоненти. Ти з розумним виглядом, угу, вдягаєш, ну, білого халата. Ну, мебель, береш, колись ти замовляла, да, яке треба береш було збирати. Береш в руку викрутку, да, і під камери, значить, під збіговисько кореспондентів, ти там складаєш два компоненти складати. І шурупами їх скручуєш разом. І все одно не вдалося. Це викруткові російські технології, угу, вони це показували. Ну, для людей було смішно на Заході, да, але вони на повному серйозі показували ящики, там ще й були лейби «Made in Israel», перші безпілотники, як вони робили. А в кінці лепили лейбу «Made in Russia». «Made in Iran», певно. Ні, «Made in Russia». Це не про ці, не про Єлабузькі. Це коли вони ще виробляли на заводи цивільної авіації, значить, перші свої форпости, там застави. Це треба було просто зазначити, да, бо, щоб були... наші глядачі не подумали, ні, що шахети це було, ну, да, це було 5-6 років це тому. Це ж класика, замалювати лейблу свою, наліпити. Да. Шахет вони ж теж називають «Гірань». Ну, напис насправді на російською, так. Ну, звідки знаєте герань? Ні, розкажіть. А ну давайте, розкажіть. Тегеран. А, слухайте, я навіть про це насправді ніколи не думав. Насправді все просто. Все просто і примітивно, просто, да. Просто і очевидно. По-російськи, знаєте. Насправді. Да. Топором відрубали, значить, там перші.
дві літери. І отримали герань. Пане Валерію, можемо ще, у нас лишається кілька хвилиночок, буквально ми можемо поговорити про те, якого ще озброєння потребує Україна. Бо насправді ООН США оголосила про надання нового пакету військової допомоги за повідомленням Пентагону. Загальна вартість складе 1,3 мільярди доларів. До переліку війшли зенітно-ракетні комплекси НАСАМ з боєприпаси до них. І величезний насправді перелік. От зараз, будьте ласкаві, скажіть, якого озброєння потребує Україна от в цей момент на цьому етапі війни? Ну, перш за все, літаки. Перш за все, літаки. Далі ударні дрони. Якщо ми отримаємо Switchblade і хости, він призраки, забув, як називається цей другий тип дрону, але ці дрони, гости, ми, мабуть, не отримаємо швидко, бо ніхто навіть їх не бачив в очі. Невідомо, як вони виглядають, яка схема. А от 600 і Switchblade, це було б, да, він геть невидимий, бо його ніхто не бачив. От, а Switchblade 600 – це якраз та система, яка б дозволила нам ефективно душити російську оборону. Третє – касетні боєприпаси. Це, знаєте, як сіяч, що там є окопи, в окопах сидять солдати. Значить, якщо одну бомбу кинути, да, то якісь на, там 15 метрів ліво-вправо, там, мабуть, будуть все знищено. А касетний боєприпас, той самий 155-міліметровий снаряд, він має 72 касетних боєприпаси, невеличких, менше цього стакана, вдвічі менше цього стакана. Да? Але він засипає майже чверть гектара. Тобто 100 метрів, значить, там на 25 метрів, чи навіть більше. Ну, загалом 100 на 100 метрів, але витягнути еліптично. Значить, там трішечки менше по довжині. От. В окопи залітають невеличкі боєприпаси, яких досить для того, щоб вивести солдата з ладу. Або цей суббоєприпас при попаданні на бойову техніку здатний пробити 70 мм броні. Це чітко верхня броня танку. А бронетранспортер – це там взагалі 10 мм нагорі. Тобто це дозволить придушити оборону, вимітати солдатів з окопів на передовій. І кілька снарядів значить, дозволять кілометр, вичистити кілометр для того, щоб війська наступали без вогневої протидії. Про касетні боєприпаси ще обов'язково з вами поговоримо детальніше наступного разу, бо це тема теж велика. За інформацією деяких джерел, вже Україна почала використання касетних боєприпасів, виключно проти воєнних цілей, зокрема проти сил окупантів. Так само нагадаємо, що касетні боєприпаси, попри усі заяви російського диктатора, Кремль використовував проти України з 2014 року. Потрапляння було зафіксовані щонайменше у 7 областях. Але він це робив саме проти мирного населення. Це теж надзвичайно важливо акцентувати на цьому. Але про це будемо говорити наступного разу. Друзі, не пропустіть. Сьогодні до нас в студії долучався Валерій Романенко, експерт з авіації. Дякуємо, що завітали. Сподіваємося на востаннє. Дякую за запрошення. Ми будемо рухатися далі, говорити не лише про війну. Сьогодні нам пощастило. Будемо говорити і про те, як взагалі будемо жити далі, навіть попри постійну загрозу і повітряні тривоги. Давайте поговоримо про освіту, про те, як вона буде жити з 1 вересня. Бо саме з цієї дати Міністерство освіти і науки рекомендує університетам та коледжам перейти на очний формат навчання, а впродовж літа облаштувати укриття. Між тим, рішення мають ухвалити саме вищі та погодити це з військовими адміністраціями. Водночас у МОН наголосили, що в закладах освіти, розташованих близько до зони ведення бойових дій, відновити повноцінний освітній процес неможливо. Про це будемо говорити з Юлією Гришиною, головою підкомітету з питань вищої освіти, комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій. Пані Юлію, вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, 1 вересня, вже менше місяця лишається насправді до цієї дати, чи то пак місяць. І, власне, на що очікувати учням коледжів, студентам вишів, власне, чому таке рішення прийшло і чи воно на часі наразі? Так, дійсно, зараз під час літа сфера освіти максимально готується до нового навчального року. І в нас фактично вже є досвід
попереднього року повномасштабного вторгнення, в який ми заходили в війну. І так само стояла задача минулого літу з нуля фактично підготуватися до нового навчального року саме в аспекті питань безпеки. І в нас вже є досвід працюючих шкіл, садочків. Ми пам'ятаємо, скільки зусиль було кинуто на те, щоб матеріальних ресурсів, сил взагалі нас всіх, для того, щоб ми встигли облаштувати якомога більше укриттів, для того, щоб школи наші і садочки, де в тих зонах, де які є більш безпечними, у нас тоді інший дещо перелік був відповідно до постанови, могли запуститися в офлайн-процесі, якщо будуть облаштовані укриття. І дозвіл отримують від школи, від ДСНС і садочки. І ви пам'ятаєте, як складно нам це все давалося, як переживали батьки, як фактично країна розділилася на дві частини. І одна частина говорила про те, що неможливо під час війни навчати дітей офлайн, а інша половина говорила про те, що якимось чином все-таки потрібно там, де це можливо, де дозволяють умови, де є укриття, забезпечувати офлайн навчання. Цей досвід вже в нас є. У мене так само дитина пішла в другий клас київської школи, так само цілий рік спускалася в укриття, але навчальний процес йшов, і ми орієнтували наші школи на те, щоб ми не втратили тих дітей, які знаходяться за кордоном. Їх, ви пам'ятаєте, була величезна кількість, зараз вона дещо зменшилася. Наші школи намагалися зробити все, щоб навчальний процес був паралельно в офлайн форматі і паралельно в онлайн форматі, для того, щоб не втрачати наших дітей, які знаходяться за кордоном. Звичайно, це був дуже складний виклик, але ми це зробили. Це було, звичайно, не ідеально, але велика кількість наших вчителів, наших вихователів, директорів шкіл, всі наші освітяни зробили максимум для того, щоб наші школи, садочки в тих регіонах, де дозволяла безпекова ситуація, де було обладнані укриття, щоб вони працювали в офлайні. Ситуація з університетами була дещо інша. Університети у нас є автономними, тобто вони, якщо школи, садочки, їх засновникам є місцева влада, і безпосередньо керівники ОВА обласних приймали рішення про те, чи буде можливим офлайн навчання. Ситуація з університетами в нас інша, оскільки вони є автономними, вони це державна форма власності, і вони самостійно приймають рішення про формат навчання, але звичайно в форматі рішення, яке приймає керівник обласної військової адміністрації, оскільки в кожному регіоні в нас ситуація різна. І дійсно ми маємо фактично в сфері вищої освіти ситуацію дуже складну, оскільки в нас ті діти, які зараз фактично переходять на четвертий курс, більшість із них, уявіть собі, жодного разу не були в аудиторії, оскільки два роки ковіду, рік повномасштабного вторгнення, і зараз ми заходимо в другий навчальний рік. І якщо він знову ж таки буде в онлайні, ми розуміємо, що ми фактично маємо студентів, які четвертий рік не бачили один одного, не заходили в аудиторію, і ми можемо розуміти, що в нас відбувається з якістю освіти. Тому так просто для статистики, щоб було зрозуміло, в нас трохи більше, там приблизно десь 330 закладів вищої освіти. От із них тільки 38 в минулому році працювали очно. Уявіть собі, тільки 38. 200 працювали повністю в дистанційному режимі. І в нас є велика кількість університетів, які знаходяться в безпечних. Ну, у нас сьогодні немає безпечних територій під час війни, але все-таки є Західна Україна, де більш-менш ситуація стабільна з безпекою і де є укриття. І потрібно приймати ці рішення, потрібно виходити в офлайн навчання, але, звичайно, ми всі розуміємо, що є ті незмінні речі, які ми повинні враховувати, приймаючи це рішення. Перше, це безпека. Нас, власне, пані Юлі, хотілося дуже детально поговорити от з цих 200 закладів, які працювали в онлайн-режимі. От, власне, як вони будуть для себе визначати? Чи це, можливо, будуть якісь спеціальні комісії? Як вони будуть визначати, якими критеріями керуватися, коли обиратимуть перехід на очну форму? Що буде важливим? Дивіться, тут ситуація дуже проста по аналогії з тим, як у нас працюють дитячі садочки, як у нас працюють школи.
По-перше, якщо заклад знаходиться в зоні, де активні бойові дії, звичайно, там не може йти мова ні про які офлайн навчання. Є території, які потенційно знаходяться в зоні, де можуть вестися активні бойові дії. Там, звичайно, ми звертаємо окрему увагу на ці території. Перша умова для того, щоб університет міг запуститися в офлайн, це він не повинен знаходитися в зоні активних бойових дій. Друге, повинно бути рішення голови обласної військової адміністрації про те, що можна виходити в офлайн. І третє, обов'язково, звичайно, повинні бути обладнані сховища, і вони повинні пройти перевірку відповідно до стандартів установлених, і ДСНС повинно дати дозвіл на запуск такого університету. Я вам хочу сказати, що я тільки що повернулася з Харкова, де ми безпосередньо з головою ОВА зустрічалися з ректорами, ми відвідали Державний біотехнологічний університет, який знаходиться в Харкові, який майже повністю знищений, в них залишився тільки один корпус. Ось вони, декілька тижнів, мабуть тиждень тому, Рада оборони області Харківської прийняла рішення про те, що вони готуються до офлайн-навчання за умови, якщо будуть обладнані навчальні заклади укриттями, і зараз, як і вся країна, максимально працюють над тим, щоб вони були обладнані. І ось ми безпосередньо привозили комп'ютери від Верховної Ради, передавали в Харківському біотехнологічному університету державному, і ми безпосередньо там прямо проводили наради, збиралися з ректорами, обговорювали цю ситуацію. Ось в цьому університеті ми спускалися, повністю облаштовані укриття, в укриттях облаштовані аудиторії, які повністю готові до навчального процесу. Вони облаштували тими ж комп'ютерами, які, наприклад, ми передали від Верховної Ради як благодійну допомогу від інших країн, обладнані комп'ютерами. Тобто, наприклад, цей університет повністю готовий. Так само говорили і з ректорами університету Каразіна, говорили з ректором юридичної академії Харківської. Пані Юлія, там просто фізично бомбосховище може, от, наприклад, вмістити, ну, я просто уявляю, що таке Харківський національний університет імені Каразіна, там 11 поверхів. Якщо буде повітряна тривога, з 11 поверху спуститися, наприклад, у бомбосховище, чи вистачить там місця усім, якщо ми говоримо про два крила одного величезного корпусу? Так, знову ж таки, колеги, в нас є досвід з школами і садочками. Звичайно, обов'язково прораховується, скільки місць в сховищі і скільки студентів і викладачів знаходиться в приміщенні. І обов'язково дається дозвіл на роботу такого закладу освіти тільки в тому випадку, якщо всі вони можуть уміститися. Якщо вони уміститися не можуть в цьому сховищі одночасно, то ми розбиваємо, ну, так приймали рішення наші школи, садочки розбивали на зміни, було позмінне навчання. Це, звичайно, все враховується, слава Богу, є досвід. Ми це вже все проходили в минулому році. І ще я хочу сказати такий важливий момент, що в нас вже є декілька країн, які відмовилися визнавати наші дипломи. Мова йде про навчання іноземних студентів в Україні. Ось у нас є велика і достатня кількість країн, яка відмовилася визнавати наші дипломи в зв'язку з тим, що вже четвертий рік в країні буде відбуватися онлайн-навчання. Звичайно, щодо якості освіти ми рішення повинні бути гнучкими. Університети самі їх приймають, враховуючи ті фактори, про які ми з вами поговорили. Ми повинні розуміти, що йде війна. Я розумію, що ситуація інша в університетах, ніж в школах, оскільки велика кількість студентів навчається за кордоном. Є викладачі, які знаходяться за кордоном, але і ніхто не говорить про те, я теж хочу звернутися зараз до ректорів університетів, щоб, не дай Боже, не ставили питання про те, що дали вказівку розпочинати офлайн-навчання, у нас підготовлені сховища, всі виходять в аудиторії. Ми повинні бути гнучкими, ми повинні розуміти ситуацію, яка є сьогодні, і потрібно знаходити вихід, як забезпечувати, фактично робити основний зусилля свої організовувати, направляти на офлайн-навчання, але ті студенти, які знаходяться за кордоном і фактично або не можуть, або не мають бажання зараз приїхати в Україну, їм теж потрібно давати можливість навчатися в онлайн-форматі. У нас є різні форми навчання, передбачені законодавством, потрібно їх використовувати. В університетах більш проста ситуація з девайсами, гаджетами, комп'ютерами.
є викладачі, які знаходяться за кордоном, можна знаходити вихід. Я, як, наприклад, можу привести приклад, що відбувається в Києві. Велика кількість дітей продовжує знаходитися за кордоном, тому ми розуміємо, що зараз вчителям дуже складно одночасно в одній школі підтримувати офлайн і онлайн. Тому в нас в Києві зробили, визначили опорні, скажімо так, школи по онлайну, які зараз на літо облаштовуються максимально технікою. І туди там будуть звідти з цих шкіл викладати вчителі, які добре володіють технологіями, будуть підключатися вчителі, які знаходяться за кордоном. І таким чином діти, які із-за кордону не можуть зараз повернутися і хочуть навчатися онлайн, вони будуть мати можливість якісного навчання. Будемо сподіватися, що так все і буде. Дякуємо, що допомагали розібратися. Насправді важливі речі обговорили. Юлія Гришина, голова підкомітету з питань вищої освіти, Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, долучалася до нашого ефіру. А цю годину з вами були Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру, дякуємо за те, що були з нами. Побачимось.